Викрав у телефонної компанії кабель на 120 тисяч гривень. Злодія викрили у п'ятихатках. Поліцейські з'ясували, що до крадіжок причетний 46-річний місцевий, який вже мав судимість. Його підозрюють у скоєнні 4 крадіжок. Слідчі встановили, протягом 2022 року зловмисник вночі спускався в комунікаційні люки та вирізав дроти. Загалом фігурант викрав майже 4 тисячі метрів кабелю. Чоловіку повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. За крадіжку в умовах воєнного стану передбачене покарання від 5 до 8 років за ґратами.